Запобігли великій біді. Служба безпеки впіймала на гарячому агента ФСБ, який готував удар російських ракет по об'єкту «Укрзалізниці» на заході України. СБУ затримала його, коли він встановлював GPS-трекер на потрібну окупантам ціль, розповідає речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко. Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного агента ФСБ. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному зі стратегічно важливих об'єктів «Укрзалізниці» на території регіону. Для цього фігурант намагався встановити GPS-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. За сигналами маячка, ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання, російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з ФСБ. Гроші мали надійти йому на банківську картку. Затриманим виявився житель Славута, якого навесні дистанційно завербував кадровий співробітник так званого Кримського управління ФСБ. Зраднику вже оголосили про підозру у державній зраді. Він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.